Всім привіт! У Тернопільській області багато мальовничих містечок. Одне з найцікавіших розташоване за 70 кілометрів від Тернополя і називається Чортків. Місто, якому вже як мінімум 600 років. Сьогодні розповім історію та цікаві факти про це давнє місто, яке багато хто асоціює з містикою через його нібито диявольську назву Чортків. Серед істориків існують різні версії походження назви. Від прізвища магната Чартковського і назви урочища Чорна Долина до нібито існування якогось язичницького храму Чорнобога у цих місцях. Також існує популярна гіпотеза походження назви від очерету. У місцевості Чорткова багато болотної рослинності, зокрема різні види очерету, який у місцевих діалектах зберіг архаїчну назву черет. Саме тому деякі науковці виводять назву від очерету – чертю, слова, яке існувало в мові місцевого східнослов'янського племені дулібів у середньовіччі. Загальновживаною, особливо у популярних путівниках, є версія, що місто назвали саме на честь його колишніх власників – з роду Чартковських. Хоча багато хто сперечається з цим, кажучи, що своїм прізвищем Чартковський завдячують саме населеному пункту, а не навпаки, і цьому є багато доказів. До речі, місто у творах відомого австрійського письменника Карла Еміля Францоза, уродженця Чорткова, має ще одну назву – Барнаф. Місто має статус обласного значення в Україні, є центром одноіменного району Тернопільської області. Люди на цій території жили з давніх давен. Під час археологічних розкопок на території міста виявили стоянку середнього палеоліту, трипільську культуру і давнослов'янське поселення. Наприклад, у 2023 році в Чортківській громаді місцевий житель знайшов справжній скарб віком 4000 років, колекцію із 17 бронзових браслетів пізньої бронзи та мідну сокиру. Перша письмова згадка про Чортків відноситься до 1427 року. Тоді відбулася рада руського дворянства, в якій брав участь шляхтич Ян Прендотта. У награду за героїзм у Грюнвальдській битві він отримав від короля Владислава Ягайла землі на березі річки Серет. Ян Прендотта походив із села Чартки Саратського воєводства. Тому центр своїх нових маєтків шляхтич назвав на згадку про малу батьківщину – Чартки. З часом нащадки Яна змінили прізвища на Чортківські. У липні 1522 року польський король Сигізмунд I Старий привілеєм дозволив власникові села Юрію Чортковському перетворити Чартки на містечко з магдебурзьким правом. Відомо, що на початку 16 століття тут було 140 дворів. Тоді був збудований старочортківський замок, який, на жаль, до сьогоднішніх днів не зберігся. Частково збереглися лише залишки оборонної стіни. У другій половині 16 століття Чортків переходить у власність Гольських. Воєвода Станіслав Гольський розбудував місто, заклав католицьку парафію і костел домініканців. Тут працювало багато ремісників, та двічі на рік проводилися ярмарки. Гольський також спорудив замість дерев'яного замку кам'яний. Від 1618 і до 1777 року місто належало відомому магнатському родові Потоцьких, які викупили його та розвивали тут свій бізнес. Потоцькі спорудили новий замок на місці старого, в якому облаштували свою резиденцію. Руїни Чортківської фортеці збереглися до наших днів. Пожежа 1637 року майже вщент зруйнувала Чортків. Із 200 будинків цілими залишилось лише 26. У 1640 році татарські наїзники напали на місто, знищили більшість його будівель і багато мешканців забрали в полон. У 1649 році Чортків здобули козацькі війська під проводом гетьмана Богдана Хмельницького, а в 1655 році об'єднані російсько-козацькі підрозділи. Після початку турецько-польської війни у 1672 році Чортків захоплює османська армія, і місто аж до 1688 року стає резиденцією намісника турецького паші на Поділлі. У 1699 році Річ Посполита повернула собі втрачені території, а родові Потоцьких, відповідно, місто Чортків. Цікавою є тема єврейства в місті. Євреїв у Чорткові були вже на початку 17 століття. Основним промислом євреїв була торгівля вином. Через війни і османів до кінця століття вони практично зникли з міста. Однак вже у 1722 році Стефан Потоцький дарував їм право на поселення в Чорткові, і їх кількість знов зросла. Коли Галичина стала частиною імперії Габсбургів, місто також увійшло в Австрійську імперію. Після Потоцьких містом володіли Врубельські і Садовські. У міському замку австрійська влада влаштувала склади, хоча певний час там була і в'язниця. У 1838 році жителі Чорткова підняли одне з найбільших у Східній Галичині повстання проти запровадження додаткових повинностей, яке підтримали 40 сільських громад округи. Садовські спорудили у місті дві резиденції – Старий двір і Новий палац. У 1865 році Новий палац продали єврейському рабинові. При резиденції рабина було збудовано синагогу. У другій половині 19 століття Чортків динамічно розвивався. Від 1867 року він став центром повіту. Тут було створено адміністративні, судові, фінансові установи, окружну сільську раду, пошту і телеграф. Згодом виникла гімназія. Через Чортків пролегла важлива залізниця, що вела в Станіслав, нині Івано-Франківськ. Крім того, у Чорткові розвивалась промисловість, працювали 3 млини, фабрики оцту і содової води, морозива і мармеладу, броварня, олійня, майстерні з ремонту сільськогосподарських машин, капелюхів, функціонували 2 невеликі електростанції. Під час Першої світової війни місто захопили росіяни і втримували його від серпня 1914 до липня 1917 року. Та з липня 1917 року у місто повернулися об'єднані австро-німецькі війська. Чортків не був осторонь національно-визвольних змагань. З березня 1918 року в місті відбулося 30-тисячне віче на підтримку дій уряду Української Народної Республіки. У листопаді 1918 року місто увійшло до складу з УНР. У липні 1919 року у Чорткові розташовувалася канцелярія президента, тоді вже диктатора з УНР Євгена Петрушевича. Сюди приїжджали на переговори Симон Петлюра і інші політичні та військові діячі. У підсумку Чортків все ж опинився під польською владою. На початку 1940 року у місті відбулося антирадянське повстання, організоване поляками. Повстання було придушене радянськими органами безпеки. Німці увійшли до Чорткова у липні 1941 року. Відразу було здійснено перший погром. У квітні 1942 року було створено гетто. Воно існувало з 1 квітня 1942 року до серпня 1943 року. Тут перебувало 8 тисяч євреїв з Чорткова та його околиць. Усіх євреїв використовували для важких фізичних робіт. Загалом тут було знищено практично все єврейське населення містечка – близько 8 тисяч осіб. Цікаво, що у січні 1973 року в Чорткові сталася безпрецедентна на той час подія, яка примусила здригнутися не лише репресивні органи Тернопільщини, але навіть і Москви. У ніч на 22 січня над Чортковом замайорили синьо-жовті прапори та було розклеєно листівки патріотичного змісту. На сьогоднішній день Чортків – місто з майже 30-тисячним населенням, адміністративний центр Чортківського району. Це головне місто півдня Тернопільщини. У Чорткові багато цікавих місць, які обов'язково варто побачити. Найперше, Чортків славиться своїм замком, який служив резиденцією відомих польських родів – Гольських і магнатів Потоцьких. Чортківський замок – п'ятикутний у своїй будові, тому його називають Подільським Пентагоном. Розташований на території місцевості Вигнанка, не на горі, як більшість укріплень, а під горою Вигнанкою. У середині замкового двору було споруджено ренесансний палац з аркадними галереями, нові господарські прибудови. Але вони не збереглися. До речі, цей замок звів власник Чорткова Єжи Чортковський. При побудові замок мав оборонне значення. Але у кінці 17 століття він перестав мати захисне значення і його перепрофілювали на в'язницю. Під час СРСР на території замку була газова станція, а споруда почала занепадати. У 2010 році Чортківський замок увійшов до складу історико-архітектурного заповідника «Замки Тернопілля». З цього часу в замку проводяться реставраційні роботи. Чортківська фортеця хоч і в руїнах, але практично повністю збереглася. Цілими є дві вежі та значна частина фортифікаційних стін. Посприяла цьому наукова консервація замку, проведена на початку ХХ століття. Чортків називають містом з двома ратушами, адже тих у місті дві – стара і нова. Насправді одна з них – годинникова вежа над торговими рядами. Це колишня Чортківська ратуша є пам'яткою архітектури місцевого значення, адже має унікальний для України вигляд завдяки фахверковій вежі. Зовнішній вигляд цієї споруди нагадує середньовічні будинки Північної Європи, зокрема Німеччини. Ймовірно, що незвичний вигляд вежі можна пояснити тривалим навчанням бургомістра Людовіка Ніса на факультетах фармакології у Швейцарії та Данії. Ратушу збудували у 19 столітті. Біля неї збереглися торгові ряди у вигляді двоповерхової споруди з колонадою. На ратушній вежі встановлено годинник з 4 циферблатами, а на шпилі – флюгер у вигляді півня. За ратушою розташований красивий і давній домініканський костел Святого Станіслава, який був збудований на початку 17 століття. він мав також оборонне значення. Однак у 19 столітті храм розібрали і на його основах збудували більший у стилі надвіслянської готики, яку і бачимо зараз. У 1914 році російські війська зняли та вивезли дзвони, а у 1941 році перед наступом німців костел і монастир підпалили, а майже всіх отців і монахів-домініканців замурдували на околиці Чорткова. У 1946-1989 роках костел було закрито. Зараз тут проводять службу римокатолики. Також у Чорткові є дві давні дерев'яні церкви. Церква Успіння Пресвятої Богородиці, яка зведена у 1584 році, а реставрована в 1990-х роках. Сьогодні це храм ПЦУ. А церква Вознесіння Господнього з'явилася у 1630 році. Реставрована також в 90-х роках минулого століття. У Чорткові збереглися дві єврейські синагоги. Стару синагогу в Чорткові також називають головною синагогою міста. Це давня споруда 18-го століття є рідкісним прикладом синагоги оборонного типу. Будівля має статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Натомість хасидська синагога зведена на початку ХХ століття з використанням мавританських мотивів. Споруда є чотирикутною з двома баштами, що закінчуються витонченими вежами. У Чорткові є два красиві парки з фонтанами, а ще оглядовий майданчик, з якого видно все місто. Місто було під радянською владою з 1945 до 1991 року, коли стало частиною незалежної України.